Вітаю вас, друзі! Маю повідомити, що просто зараз відбувається якийсь жах. Я можу о, три рази пстолу дариться головою. Судовий. Проросійська пропагандистка Віктора Медведчука Діана Панченко сьогодні зранку у себе у Фейсбуці повідомила жахливу новину. Виявляється, Ютуб заблокував Ютуб канали Віктора Медведчука. Перший незалежний та Укрлайв. Жахлива просто новина. І їй одразу, як бачите, багато українців у коментарях стали співчувати пізніше на резервному каналі Медведчука підтвердили цю інформацію інформацію. але минулої ночі платформа Ютуб закрила низку акаунтів, з яких вели мовлення незалежні канали. Проти каналів Медведчука раніше було застосовано санкції. Там постійно поширюють дезінформацію та російську пропаганду. Та самі пропагандисти вперто не розуміють. За що їх заблокували? Ми не розуміємо, чому так сталося, що нас знову заблокували. Скільки це буде тривати? Підписуйтесь, друзі, на мій канал. На нього можна на відміну від каналів Медведчука. Підписатись, тисніть лайк до цього відео, та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. І давайте поговоримо детальніше про ці прекрасні новини. Таким чином, громадян України позбавляють можливості дізнаватися правду. Таким чином, українців позбавляють можливості отримувати російську пропаганду. І від цієї жахливої новини Ганна Герман і ще одна проросійська колаборантка навіть втратила голос. <кій> Пробачте <кій> на конфлікт. З нашими найближчими сусідами зазнає фіаско. Інший медведчуківський пропагандист Юрій Дудкін бідкається, що зникли усі архіви. Але якщо що, у мене усе збережено, і я можу пропагандистам ці архіви продати. З іншого боку, американська корпорація Ютуб намагається позбавити українських глядачів можливості знати правду. Дуже цікаво. От медведчук і його пропагандисти постійно виступають проти Сполучених Штатів. В Америці, але самі при цьому хочуть використовувати американський відеосервіс. Слава зовнішньому управлінню. Що більше у них такої можливості нема. Внешнє управління з сучотом внешнього управління внешнього управління. До речі, пам'ятаєте, були іще ютуб канали News One та 112. Їх показ був обмежений на території України, але сьогодні я поліз їх шукати через vpn і взагалі їх не знайшов. Схоже, YouTube, видалив також і їх, але репресії страшних американців на цьому не зупиняються, тому що також сьогодні було заблоковано канали російських окупантів із так званих ДНР та ЛНР. Відеохостинг Ютуб заблокував інформаційні канали Донецької і Луганської Народних Республік на своїй площадці. Жахлива русофобія дісталась також і до Фейсбуку, тому що він сьогодні заблокував і ще й акаунт так званої народної міліції. ЛНР, а тим часом самі окупанти ниють, що їм прибив Ютюб дуже багато каналів. Зараз недоступні страниці Міністерства інформації ДНК Народної Республіки, Управління народної міліції ДНР, Луганського інформаційного центра, а також государственне телевізіоне і радіовішеті кампанії ЛНР і управління народної міліції ЛНР. Насправді усе абсолютно логічно, тому що оскільки не існує оцих так званих перелічених організацій, то і Ютуб канали їм відповідно не потрібні. Та якщо ви гадали друзі, що це хороші новини на сьогодні усі, то ні. І ще наступ на російських пропагандистів відбувається у Німеччині. К медіарегулятор германії запретив запретіло віщання німецького із німецькоїзичного не обіцяє чому, а така жорстокість. А їх то за що? Декілька місяців тому до слова ютюб вже блокував у Німеччині раша тудей. Ютюб навсіх удалив два німецьких канали сімейства РТ без можливості відновлення. Окупанти тоді були надзвичайно обурені, і навіть прес-секретар Путіна Пєсков казав, що будуть змушувати ютюб повернути канали пропагандистів. Нельзя, і не слідувати склю возможности принятия мер по принуждению этой платформы виконання наших законів. вони також грозились заблокувати ютюб на території Російської Федерації, що було би насправді дуже і дуже добре. Тоді менше російської пропаганди могло би потрапляти також і до українців в противному випадку сервіс ждет штраф від одного до 3 мільйонів рублей. або повний запрет на роботу в Росії. І це друзі знову і ще не все. Дуже приємно спостерігати. Насправді, як навіть у Німеччині, яка зараз поводить себе як. Союзник Російської Федерації ганяють російських пропагандистів. Вони скаржаться, що навіть Люксембург не дозволив у своїй країні мовити каналу Раша Today під тиском Німеччини. Під давленням Гірманії Люксембург відказався видавати ліцензію російському телеканалу, а в медійному пространстві Гірманії планамірно створювався образ РТ як пропагандистська машина Росії. Ну що ви? Це ж, звісно, неправда. Канал Раша Today в жодному випадку не пропагандистський, а його Рівниця Маргарита Сіманьян дуже миролюбива. Вашингтону, та наступають на російських пропагандистів не тільки у Німеччині, і ще й у Франції. У них з'явились проблеми. І сьогодні ж стало звісно, що французький медіарегулятор запустив розслідування в отношенні Арті Франс. Можливо, французи також заблокують помийку Російської Федерації Раша Today. А причини прості так само поширення дезінформації та російської пропаганди. Ніскільки асоціацій якобы пожалувались на упущення в репортажах о про протестах жов... Олток жилетов і ситуації в Сірі коротше у всьому світі ведуть боротьбу проти російської пропаганди. Займаються, як то кажуть, русофобією. Ті, хто зазадіває тут русофобію, Русофобію затівають воде. Вот вот ета затівають все это. Шкода лише що Україна не веде на достатньому рівні боротьбу проти російської пропаганди. Я зараз кажу про досі не закритий телеканал наш, який на замовлення відпрацьовує кремлівські методички. Донбас не знаходиться в составі України. Це гражданська війна, вот это вот Бо те та не та ні україзація, ета жлабізація. Якщо є замовлення кожен з нас здатний на все, президент України Володимир Зеленський чомусь досі не заблокував проросійський телеканал наш і порушує при цьому закон, тому що моя петиція про застосування санкцій проти телеканалу Наш і ще п'ятнадцять робочих днів тому набрала необхідні голоси. А він за законом, президент, має надати відповідь на петицію протягом 10 робочих днів. Минуло вже 15, а відповіді досі немає. А канал наш продовжує труїти мізки українців російською пропагандою. Закрить, закрить, закрить і ще раз закрить. Та ми із з вами просто так це питання не залишимо. Ми виходили вже на протести, і якщо буде потрібно, вийдемо і ще не один раз. Рано чи пізно ми змусимо заблокувати проросійський телеканал наш в інтересах, нашої з вами національної безпеки. Питання тільки у президентові України: чи він це зробить якомога швидше, чи він до останнього буде захищати кремлівських пропагандистів.